народження нашого великого Кобзаря. І хочеться, щоб всі знали не так, як маленький Тарасик там був нікому не потрібний, а що це була велика людина, не тільки поет і художник, а він і був би якби провідець, тому що багато творів його. І ми зараз читаємо і бачимо, що це наше сьогодення і наше майбутнє. Борітеся і поборете, як казав Тарас Григорович Шевченко. Так що все буде добре, все буде Україна. Сьогодні в зв'язку з сьогоднішнім святом у нас в репертуарі тільки твори Тараса Григоровича Шевченка. А які саме? «Реве та стогне» та «Думи мої думи». Потребує насправді цього шолома, адже, як бачите, в цьому населеному пункті, де ми знаходимося, 13 кілометрів до лінії бойового зіткнення, бачимо, як нещадні окупанти обстрілюють мирні села. Яскраво видно приклад їхнього чергового руського миру. А незламний Тарас як стояв, так і стоїть.